Це незадовільний стан сільських територій та доріг Хмельницької області. Проблематика фінансової спроможності більшості сформованих об'єднаних територіальних громад. Медична реформа, реформа вторинного рівня. Соціальне забезпечення і підтримка незахищених верств населення. Проблема всиновлення та підтримки покинутих дітей в області. Проблематика закладів професійно-технічної освіти. Оптимізація системи поводження з відходами, будівництво сучасних полігонів та сміттєпереробних заводів. Проведення заходів для покращення стану річок в області, модернізація та будівництво очисних споруд стічних вод.